Глава українського уряду разом із міністрами сьогодні традиційно відповідав на запитання депутатів. Володимир Гройсман нагадав про схвалений урядом законопроект щодо передачі 500 тисяч гектарів землі у власність фермерам та попросив парламентарів підтримати його. Але найбільше обранців цікавило зростання цін та стан доріг. Гройсман зазначив, що теж занепокоєний подорожчанням, але адміністративне регулювання вважає неефективним. На його думку, потрібно насичувати ринок якісною українською продукцією, у тому числі і сільськогосподарською. А ось що сказав прем'єр про дороги. Я їжджу по тим же самим дорогам і бачу, в чому є серйозна проблема. Да ніхто десятиріччями її не міг цю проблему вирішити. Не було війни, була стабільна економіка, але брали борг, державний борг, і дороги не ремонтувались. Дорога може стати 10 років і потім знищитись. Якщо хтось в цій залі хоче сказати, що саме із-за мене зруйнувались дороги, то можливо, що із-за мене зруйнувався Радянський Союз.